Загалом, за даними Міністерства охорони здоров'я, українські лікарі тільки за цей рік провели 373 трансплантації, 64% від загальної кількості операцій від посмертного донора. Найбільше трансплантацій, 106, виконали у першому медичному об'єднанні Львова. Більше про ці операції розпитаємо у директорки з розвитку першого медоб'єднання Львова, керівниці центру «Незламні» Ірини Заславець. Пані Ірино, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий день. Пані Ірино, у Міністерстві охорони здоров'я України звітують, що за 9 місяців цього року українські лікарі провели 373 трансплантації. Якщо порівняти з реальною потребою, наскільки це велика кількість? Дивіться, ми говоримо про те, що зараз в списку очікування на трансплантацію перебуває понад 3 тисячі людей, 3,5 тисячі людей. Тому ми розуміємо, що ця кількість, вона іще, на жаль, не наближається до тієї потреби, яка є в Україні. Все-таки багато людей очікують на трансплантацію, майже понад 2 тисячі людей очікують на трансплантацію нирки. Пів тисячі людей на трансплантацію печінки і на трансплантацію серця так само. Ще є ті, хто потребує трансплантації серця легені комплексу або нирки підшлункової. Але якщо дивлячись, з чим порівнювати, якщо ми порівнюємо із 2019 роком, коли в Україні було пересаджено тільки одне серце, то цьогоріч в Україні пересаджено 50 сердець, і це тільки за 9 місяців 2024 року. Тому, власне, і ще раз повторюсь, дивлячись, з чим порівнювати. Колись в Україні в 90-х роках ми пересаджували велику кількість посмертних операцій. Взагалі в Україні було пересаджено 600 нирок того часу в Запоріжжі. Потім Україна перейшла в такий період дуже кризовий для трансплантології української. В Україні майже не пересаджувалися органи. Всі ми пам'ятаємо періоди 2017-18 років, коли під Міністерством охорони здоров'я, під Офісом президента були мітинги з людей, які потребують трансплантації, які потребують лікування, і тоді це було тільки лікування за кордоном в Білорусі чи Індії. Можна було отримати донорський орган, і люди виходили на мітинги і благали державу виділити гроші для того, аби отримати шанс на порятунок. То зараз ми вже бачимо, що в Україні виконується більше операцій, ніж спрямовувалося пацієнтів на лікування за кордоном. Фінансується українська медицина, а не іноземна медицина. Лікарні розвиваються. У нас є 26 центрів трансплантації, і ми маємо розуміти, що наявність трансплантації в лікарні – це не просто зробити операцію із пересадки серця. Тобто пересадити серце – це не найскладніша кардіохірургічна операція навіть. Але ми маємо розуміти, що якщо ми говоримо про діагностику смерті мозку, а це якраз те, без чого не буває трансплантації, це про донорство, коли для того, аби ми заговорили про посмертне донорство, у людини має бути діагностована смерть мозку. І, власне кажучи, це та процедура, яка має відбуватися в кожній реанімації, і це говорить про стандарт надання допомоги в реанімаціях. Це говорить про кращу роботу лабораторії для того, аби зробити всі тести на сумісність, аби потім зробити біопсію цього органу, перевірити, як він працює, для того, аби зробити всі імунологічні тести. Ми говоримо про підвищення рівня лабораторії, підвищення рівня реанімації, про підвищення рівня хірургів, про стажування за кордоном. Це ті всі кроки, які пройшла Україна за час від 2019 року, коли в місті Ковель в грудні ми пересадили вперше за 15 років серце, і відтоді кількість трансплантацій в Україні лише збільшується. Пані Ірино, я чудово пам'ятаю ті часи, ми з вами їх разом висвітлювали як журналісти, от, власне, цю боротьбу за донорство. А скажіть, будь ласка, чи в усіх випадках зараз донорство проводиться за рахунок держави? Чи все-таки є якісь операції, за які доведеться платити? Ви знаєте, це, на щастя, те, що ми можемо точно похвалитися українською медициною в тому, що в трансплантації гроші ні за що платити не треба. І це дуже важлива складова успіху цього процесу. Тому що трансплантація – це дороговартісна операція, і часто люди не вірять. І ще досі ми бачимо десь там поодинокі збори у Фейсбуці. Люди збирають, тому що вони почули, що серце коштує мільйон, і треба зібрати цей мільйон. Але держава
держава повністю оплачує операції з трансплантації, пацієнти ні за що не доплачують, це надважливо. Ми не говоримо навіть тут про якісь подяки лікарям, тому що це все дуже, дуже контролюється, дуже пильнується. І точно хочу сказати, що команда першого медоб'єднання Львова, кожен пацієнт зможе сказати, що він тут ні копійки не заплатив, тому що ці всі класні умови, класні можливості і шанс на порятунок повністю гарантується державою. І на щастя, знаєте, ми багато говоримо про тарифи Національної служби здоров'я і те, що по деяких пакетах їх недостатньо для того, аби покривати повністю вартість послуги. То з цього року фінансування трансплантології якраз є в Національній службі здоров'я України і пакет по трансплантології повністю покриває потреби трансплантології. Це надважливо. Інше питання, з чим ми зараз зіштовхнулися в трансплантації, це питання забезпечення ліками. І тут у нас в державі є десь певні моменти, тому що з'явилися генерики, і зараз ми говоримо про те, що пацієнтів можуть переключати на ті препарати генеричні, а це є порушення взагалі підходу до лікування, адже переключення може відбуватися тільки за призначенням лікаря, за показами до цього, а не тільки через те, що держава почала закуповувати інший препарат. Тому в цьому плані зараз є певні там хвилювання серед пацієнтів, і зараз і громадські організації виходять, і ми в Всеукраїнській платформі донорства і донор вийшли зі зверненням і до профільного комітету Верховної Ради, і до Національної служби здоров'я, і також пацієнти виходять з такими зверненнями, тому що бояться, що їх будуть переключати на препарат, а щоб купувати той препарат, який вони звикли приймати, від якого залежить якраз життя донорського органу, доведеться доплачувати десятки тисяч гривень, яких у людей немає. Тому в цьому аспекті є такі недопрацювання, і я сподіваюся дуже, що держава зараз почує пацієнтів і стане на їхній бік. Але те, що стосується операції і покриття цих вартості цих операцій, то тут просто правда ми говоримо про рай для пацієнтів. І я дуже щаслива, що ці всі заходи, які ми проводили в 17-му, 18-му, 19-х роках, вони мають таке хороше продовження і вилились в хорошу програму державної підтримки людей, які потребують трансплантації. Пані Ірино, а щодо державного реєстру трансплантації, наскільки я пам'ятаю, ще пару років тому в ньому було десь 5 тисяч донорів. От як, наскільки зараз ефективно працює цей орган, і чи доводиться пацієнтам самостійно шукати донорські органи? Ну, ви знаєте, пацієнти шукають донорські органи, але це все відбувається тільки від нерозуміння, як відбувається процес. Тобто і продають, і шукають, але на рівні смс-ок і повідомлень. Мені, наприклад, в громадську організацію часто увечері мені приходить повідомлення: продам нирку, продам печінку. Хтось пише про те, що я шукаю донорський орган, але це все працює інакше. В Україні є Український центр трансплант-координації, є цей реєстр, єдина інформаційна система трансплантації, і туди вносять дані донора, коли він з'являється, і або якщо це родинний донор, туди вносять прізвище, ну тобто дані родинного донора і реципієнта, і таким чином відбувається трансплантація. Тобто самостійно людина собі донора знайти не може, це нереально. Тобто про це пишуть, але це нереально, це так не відбувається. Єдине, звісно, ми можемо шукати донорів серед своїх рідних, якщо говоримо про трансплантацію нирки чи трансплантацію печінки. Але якщо ми говоримо про тих людей, які висловлюють свою згоду на донорство, це питання більше до Українського центру трансплант-координації. На жаль, зараз не володію точною кількістю, скільки зараз пожиттєвих згод на трансплантацію висловлено. Але хочу сказати, що люди висловлюють такі згоди, і є можливість прийти в лікарню, де є трансплант-координатор, і засвідчити з паспортом свою готовність. Якщо людина передумає, то за життя можна змінити це рішення, тобто воно не пожиттєве. Але справа в тому, що
Нам трішки завадила повномасштабна війна, тому що в цей рік, коли вона почалася, 22-го року, якраз йшли вже такі досить ґрунтовні розмови про те, що трансплантація має поєднатися із дією, і в дії має бути згода на посмертне прижиттєве донорство. Ну, тобто прижиттєве висловлення згоди на посмертне донорство. І після того, якби в дії з'явилася ця можливість висловлювати цю згоду, ми розуміємо, що кількість людей, які висловили би згоду, вона би була дуже високою, тому що трансплантація відбувається в Україні, імідж цих операцій хороший, люди це підтримують, все з кожним роком кількість скептиків вона зменшується, кількість прихильників такого рішення вона зростає. Але, на жаль, повномасштабна війна нам завадила, ми розуміємо, що державі є зараз більш нагальні справи, чим займатися, ніж створенням цього такого складного механізму поєднання ЄДІСТу, єдиної інформаційної системи трансплантації і дії. Але і тому ще ця процедура така забюрократизована. Тобто треба прийти в лікарню, знайти трансплант-координатора, записати заяву, оформити це все. І тому кількість людей, які на це згоджуються, йдуть таким шляхом, вона не така велика. Але все-таки є ті люди, які пишуть згоди. Але я про це завжди говорила, і зараз теж хочу це повторити, що найкращим насправді рішенням, якщо ми не хочемо кудись іти в лікарню і висловлювати згоду на донор, буде прийти додому і поговорити зі своїми рідними. Тому що якщо з нами, не дай Боже, щось станеться, то лікарі будуть запитувати у рідних. І тоді від їхнього рішення залежатиме, вже будуть органи використані для порятунку чийогось життя, чи будуть просто поховані. І тому приходьте додому сьогодні, говоріть зі своїми близькими, кажіть, як ви до цього ставитеся, почуйте їхнє рішення. Але лише від себе хочу сказати, що у нас ці трансплантації, які відбуваються часто, уже зараз ми чуємо від родичів, що ви знаєте, ми про це говорили за життя, і він чи вона казали так, тому я висловлюю згоду. І це дуже полегшує і ще і ухвалення рішення для родича, тому що в той момент все життя просто руйнується, і треба вирішити за себе і за близького, який помер. Тому пані Ірино, поговоріть, поспілкуйтеся, ухваліть рішення. На жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру і за те, що ви робите для тих, хто потребує донорства. Дякую вам дуже. Нагадаю, це була Ірина Заславець, директорка з розвитку першого медоб'єднання Львова.